Мені здається, що ну, в цей момент мені дуже хочеться думати, що насправді ця премія пов'язана з великою кількістю громадських організацій, з якими я співпрацювала над мистецькими проектами, і що насправді увага спрямована на них, і лише випадково вона зачепила мене. І можливо, зараз Україна в центрі уваги багатьох політичних процесів, але платить за це надто велику ціну. І я дуже сподіваюся, що подібні премії будуть мати практичний якийсь аспект, тобто Україна буде отримувати більше озброєння, Україна зможе захистити себе і зможе закінчити цю безпрецедентну агресію, через яку вона проходить. Це, мабуть, всі думки, які зараз у мене є на душі. Мені здається, що я не поділяю думку, що є якийсь культурний фронт і що мистецтво воює. Я думаю, задача мистецтва – залишатися мистецтвом, залишатися чесним, залишатися складним, вижити як мистецтво в ситуації війни. І завдяки цьому, завдяки тому, що воно буде собою, буде мистецтвом, в принципі, саме це буде сприяти тому, я певна, щоб відкривати очі на процеси, які відбуваються в Україні. Таким чином, ви знаєте, це дуже дивне питання, що може зробити мистецтво. Ну, я про це багато думала, і прагматичне використання мистецтва, в історії мистецтва, мені здається, ніколи не працювало. І мені дуже боляче, що взагалі потрібно ще й мистецтву боротися, хоча насправді ті злочини, які творяться в Україні, вони достатньо серйозні, щоб дати Україні максимум підтримки, максимум озброєння і захистити небо над Україною. І не треба ніяких додаткових аргументів у формі малюнків, фотографій чи мистецьких творів, тому що навіть найменший злочин, який створений в цій війні, він просто кричить достатньо голосно. І мені здається, задача мистецтва залишатися мистецтвом, але мистецтво сучасне ніколи не може закрити очі на те, що відбувається довкола. Просто залишається, будучи, перебуваючи мистецтвом, воно все одно буде працювати з реальністю, а реальність є такою, яка вона є.